Так, сейчас будем брать прицеп. Не знаю, или на мою машину, или на его машину. Підцеплять. І надо щит. Щит надо. О, всі щити в мене зайняті під эти, під бігбеги. Порозложувані, поэтому там он якийсь щит есть, оттуда возьмем щиток. Це щебенка на сваї, на фундамент під ангар. О, щиток есть. Значит, прицеп есть, щиток есть. И сейчас приедет покупатель, друзья, на ремонтную свиноматку. Сейчас вам покажу. Гей, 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 гарі, гарі. Гей, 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 гарі. Так, ремонтні свиноматки. Ті, що я оставляв собі. Ось одна. От друга. Потім оця ось красна. Гей, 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 гарі, гарі. Оця. Це ті свиноматки, яких я планував оставляти собі на ремонтних свиноматок. Я їх ще не покривав, але у них вже загули в усіх були. І, по-моєму, тут ще одна у мене. Ось вона. Оця. Ілі та, що лежить. А, ні, вон, та, що лежить. Оця. Це свиноматки Кантор. Ось їхня мама. Петрен Дюрок. Дюрчиха покрита Петреном. І перекрита опять дюрком. Тобто чистий Кантор з більшим процентом дюрка. І рішив я, друзі, пару штук продати. Ну, тобто зараз одну заберуть. Вони вчора приїжджали. Це з нашого поселка. Ми їх хорошо знаємо, і вони нас хорошо знають. Вчора приїхали, дивилися оцю, ту і цю. Ну, щось кажуть, ця їм саме більше понравилось. Почухали їй пузико, кажуть, саме більше їм понравилась ця. Зараз будуть забирати. Чого я вирішив продавати свиноматок, яких собі оставив на ремонт? Об'ясню. Тому що хто знає, в останнє время я дуже багато набрав пшениці, не на маленьку суму. Також купив дров і ще багато чого купив. Купив метала, купив уголка, купив труби. І ще багато чого треба купляти. Денег у мене вже нема, а я прекрасно розумію, що мені треба... Що мені треба купляти ще сам профліст на ангар і дерево. Це хоча б в першу чергу профліст. Ангар буде от тут. А туди до лісов. Ну, виходить, да, до лісов. Ось цього вагона і туди до лісов. Спочатку думав 8, потім 10, а це вже вирішив на 11 метрів ширина. 11 на... Короче, 13-14 десь так буде. Метал є, це треба буде такий якби фінансовий удар, це профліст і дерево. Це треба 1040, може навіть 45. Це тільки, щоб накрити кришу з обрешоткою. Поэтому і продаю, вирішив продати свій ремонт. Собі я оставлю ще, а гроші треба і вирішив продати. Так що оце причина, чого я продаю. У мене то є свиноматки мої. Ось покрита свиноматка, ось покрита свиноматка. Нюрка покрита свиноматка. Машка покрита свиноматка. Баронеса покрита свиноматка. У мене покриті свиноматки є. Мені, дасть Бог, будуть опороси, поросят хватить і ще оставлюся на племя. А це, думаю, треба зарані вже готуватися к покупці профліста і дерева. І, думаю, продам пару своїх ремонтних свинок.
свиноматки ці, які я продаю на ремонтні, вони всі провакциновані. Ми купляли вакцину і вакцинували всіх свиноматок, в тому числі оцих ремонтних, і всіх своїх. В місті Хряка теж я вакцинував. Вакцину тоді я з вакциною рішав через Юру Фермагро. Юра Фермагро мені заказував, і через нього з Києва прийшла мені вакцина. І вони всі провакциновані. Тобто все, що я вставляю на ремонт, і мої свиноматки всі провакциновані. Ви скажете, а зачем ти раніше не вакцинував? Раніше не вакцинував, але в останнє время, думаю, краще вакцинувати, і почав в прошлом году, чи в цьому году, не пам'ятаю вже, почав їх вакцинувати. І от в мене вакцина, всі провакциновані, в следующий раз треба вакцинувати в декабрі місяці. Вакцина от парво, вармо, шмармо, одрожі і там ще от чогось. Ну, коротше, широкоспектна вакцина. Названня, понятно, що не помню. Ну, діло в тому, що провакциновані. Та і лучше як лучше. Воно там не так дорого стоїть, ну, зато вопросів, щоб не возникало. Коротше, ждемо, зараз будуть покупателі. І загружаємо свинку. Бачите, на дорогу вже собирається. Опорожнено, і вона починає, ой, або починає, або вже загуляла. А, так, а, вона загуляла, Так тебе сьогодні будуть крити, або завтра, як привезуть туди. Загуляла. І почина загулювати ця, я бачу по петлі. А ця стопудов загуляла. Да, да, завтра буде вона то, що треба. Ну, коротше, зустрічаємо покупателів. Так, куда? Не, давай сразу к машине. А, ты будешь так же сдать и с ним сдавать? Да. Попросил товарища помогти Лёшку. Тоже свиновод поможет нам перевезти. А це хозяин молодий, який покупає свиноматку собі на ремонт. Хорош, Лё. Ну, а ми так, вона не зайде без щитка. Без щитка не зайде. А вон маленький щиток. Ну, от. Та той принеси, Стас. Та той здоровий дуже. А, зараз я принесу другий. От ви що ми важимо, так? Ну, а тут два борта потом. Другий борт. Тут одевается все. Не, на этот одевается и защелкивается. Вот тут закручивается. Ну, бачишь, у меня же она не будет стоять. Она будет вообще стоять. Она стоит, что? Это же она только начинала. В чем она не стояла? Це вона тільки почала. Це перший день. Скільки час вона ще на вас, вона взагалі буде стояти.
не можу сказати. Треба на ребро вбиватися. А відео будемо ззаді прикладати? Звісно. Молодец, хорошая девочка, еды, еды. Спокойно, она у меня характер покладит. Брось, перестижи того, чтобы она не выскочила. Так, дивись там, не подведи своих. Там, папа. А спокойно вона, дай. Як Нюрочка. Як Нюрка, так. Я Нюрку люблю. Ми всі хороші Нюрки. Вона уїжджає не на м'ясо, а на плечо. Так, друзі, ну поздравляємо нових хазяїв з приобретенням. Хай плодиться, розмножається і дає прибиль. І їм хорошо, і нам, слава Богу, хорошо. І також, пользуясь случаєм, хочуть передати родственникам, родним і близьким пламенні привіти. Передаем привет маме, брату, бабушке, конечно же, тете, дяде, всем. Мирного неба над головой. Надеюсь, скоро увидимся. С ними все нормально. Раскручивается, набирает оборотов. По возможности приедут. При малейшей возможности приедут. Короче, а так, друзья, а так забрали свинку, мы продали, они купили. Семья молода, начинает, дай Бог им успеха. И это очень здорова редкость в наше время, молодая семья и начинает заниматься свиноводством. Не так, как ты. Ну да, не так, как я уже поздно, або раньше, або в их годах. А так, что мне сейчас 75 год уже я. Короче, все нормально, дай Бог. Всем пока.